75 років подружнього життя. Сімейна пара відзначила коронне весілля. Розписалися вони 22 червня 41-го року. Тож річниця одруження пізніше отримала військовий присмак. Але це не завадило Олександрі та Валентину спільно пройти такий. Ювілярів вітають правнуки. Їх уже 8. Прабабуся не стримує сліз. 75 років вони разом з чоловіком крокують по життю. У цьому році кожен уже відзначив свій сторічний ювілей. Тож на двох вони вже прожили 200 років. Я старався, щоб займатися спортом, щоб розвивав. Я так на фізичній роботі працював. Їхній шлюб зареєстрували у день, коли розпочалася війна, хоча вони про це ще не знали. Домовились, аби їх розписали у вихідний. Це припадало на неділю. А вже потім їм принесли сумну звістку. Нас зареєстрував, і ми прийшли додому, вже накрит був стіл, всі сіли, а потім в 3 години приїхали наручні. І об'явили війну. Молодят спіткала воєнна розлука, але потім стали жити не розлий вода. У 60-ті роки приїхали до Дніпропетровська, де Валентин Павлович став працювати на шинному заводі. Там він отримав звання Героя соціалістичної праці. Дуже був добросовісний, чесний, робочий. Видвинули його за його довголітній труд, многолітній, за його чесність, хорошу репутацію. Привітати ювілярів заїхав міський голова Борис Філатов. Здравствуйте, молодожони. Здравствуйте. Ну і, звісно, теплі привітання та добрі побажання від родичів. З вашим ювілеєм, 75-літтям, щоб ви ще довго-довго жили, любили друг друга, уважали і не ссорились ніколи. Горько! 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 Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.